9:25 до окружної виборчої комісії територіального виборчого округу номер 163 привезли документи для голосування. Упаковки з бюлетенями членам окружної виборчої комісії видають працівники Державної служби спецзв'язку. Члени комісії та представники спецзв'язку підписали акт прийому передачі документів для голосування. Члени комісії отримали 382 упаковки із бюлетенями для голосування на одномандатному та стільки ж на багатомандатному виборчих округах, каже секретар комісії Олена Ткач. Тепер мають перерахувати бюлетені і посортувати їх для 85 виборчих дільниць. Тільки що ми все перевірили, кількість упаковок зійшлося, так і уточнили, ми всі документи підписали з спецзв'язком. І зараз просто переносимо в кімнату, де вони будуть зберігатися до видачі. Упаковки з бюлетенями заносять у кімнату для зберігання. 135. Це приміщення члени окружної виборчої комісії опечатали у присутності поліцейських. Всі члени окружної виборчої комісії, в тому числі і я, тобто ми поставили свої підписи і опломбували цю кімнату. Тобто до п'ятниці ця кімната буде запломбована, є цілодобова охорона поліції. За словами Назара Зелінки, документи для голосування головам дільничних виборчих комісій роздадуть у п'ятницю. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини.